Шановні друзі, дозвольте мені запросити. Протягом 2013 року на території Чернівецької області було скоєно 12 вбивств, з яких залишається нерозкритим лише одне вбивство. Це державного службовця виконавчої служби, тіло якого було знайдено на міському пляжі. На сьогоднішній день проводиться ряд слідчо-оперативних заходів і розробляється ряд версій, і розкриття цього злочину – це питання часу. Як тільки ми його розкриємо, ми обов'язково зберемо в брифінг і поінформуємо громаду Буковини про розкриття цього злочину. Що стосується інших вбивств, які відбувалися, то 99% це були скоєні на побутовому рівні. І тому казати про те, що на Буковині є сплеск злочинності через призму скоєння вбивств, то так не можна сказати 100%. Що стосується розкриття резонансного вбивства 75-річної жінки, яку з чисельними ушкодженнями тіла і слідами удушення було знайдено у власному помешканні. В результаті вжитих слідчо-оперативних заходів було затримано підозрюваного 26-річного буковинця. Наразі прокуратурою вивчені всі матеріали і судом обраний йому запобіжний захід тримання під вартою. Але в цій справі після отримання всіх висновків експертів і отримання інших речових матеріальних доказів судом буде прийнято остаточне рішення щодо цього підозрюваного. Також хотілося б нагадати і про розкриття справи так званої Новоселицької банди, організатора якої затримано у травні цього року на території Молдови. Починаючи з квітня 2012 року, організатор вказаної злочинної групи громадянин Республіки Молдови переховувався від органів внутрішніх справ України і перебував у міжнародному розшуку. За наявною інформацією, він переховувався на території Молдови, де продовжував свою активну злочинну діяльність і найближчим часом збирався виїхати на постійне місце мешкання до Сполучених Штатів Америки. В рамках проведення спільних оперативно-розшукових заходів із правоохоронними органами Республіки Молдови і безпосередньої участі у БОС УМВС в Чернівецькій області його було затримано на орендованій квартирі в місті Кишиніві. На підставі наших матеріалів Генеральної прокуратури Республіки Молдова відносно ватажка банди порушено кримінальну справу за ознаками статті 283. Це бандитизм, частина 5 статті 188. Розбійний напад, вчинений в особливо великих розбійний напад, після чого йому було пред'явлено обвинувачення за статтею 283 «Бандитизм» Кримінального кодексу Республіки Молдова. Так що фактично завдяки спільним діям як працівників міліції Буковини, так і колег з Республіки Молдова було зупинено кривавий слід цієї банди, яка скоювала ці злочини як на території України, так і на території Республіки Молдова. Крім цього, на території області було скоєно 7 розбійних нападів, з яких один не лишається розкритим. Це мова йде про розбійний напад, який вчинено стосовно приватних підприємців в Садгірському районі. Теж на сьогоднішній день створена слідчо-оперативна група, куди включені працівники обласного апарату, і розкриття цього злочину перебуває в мене особисто на контролі. І це теж справа часу, є певні напрацювання. І те ж саме, коли ми розкриємо цей злочин, ми вас всіх про це проінформуємо. Що стосується теж одного резонансно-розбійного нападу, це відбулося у селі Драчинці Кіцманського району. Зловмисник з метою пограбування проник у житловий будинок, господар намагався його тоді зупинити, в результаті чого отримав вогнепальне поранення.
міліцією були вжиті заходи, затримано ряд осіб, які були причетні до скоєння цього злочину. Один з них виявився нападник, це мешканець Дніпропетровської області, раніше неодноразово судимий і притягувався до кримінальної відповідальності за скоєння тяжких та особливо тяжких злочинів, в тому числі і за організацію розбійних нападів. В результаті ще було затримано двох його спільників. Один з них теж, який рахувався в розшуку, мав при собі підробний паспорт. Наразі ці особи знаходяться під вартою і з'ясовуються інші злочини, які вони скоїли на території України. Що стосується викриття фактів неправомірної вигоди, так, останній приклад резонансного затримання – це працівниками ОБОЗ було викрито заступника голови Садгірської районної ради, який отримав 5 тисяч гривень за видачу дозвільного документа. На сьогодні посадовця оголошено про підозру, і крім вилучених у нього грошових коштів, з якими він був затриманий на гарячому, проводилися з дозволу суду ряд оперативно-технічних заходів, які підтверджують його протиправну діяльність. Але знову хочу наголосити, що остаточну крапку в цій справі теж поставить суд. Що стосується про заборону грального бізнесу, ви бачили в ролику, що на минулій конференції ті завдання, які поставили Міністерство внутрішніх справ України нам, ми виконуємо, і в результаті цієї планомірної роботи, і, до речі, я вам дуже вдячний, що під час реалізації тих матеріалів були присутні теж журналісти, які оперативно в режимі онлайн висвітлювали цю подію. Нами було призупинено діяльність понад 30 таких закладів, які надавали послуги у сфері грального бізнесу. Всього було вилучено 520 одиниць обладнання, з них це 170 гральних автоматів та 350 системних блоків, переобладнаних для надання гральних послуг, ну а також грошові кошти і інші матеріальні цінності. Це коротко про ті резонансні злочини, які за 6 місяців поточного року були розкриті працівниками Буковинської міліції. Якщо брати результати роботи за 6 місяців, ви абсолютні цифри бачили, чули. Міністерством внутрішніх справ України на сьогоднішній день розроблений ряд критеріїв оцінки діяльності всіх ГУ УМВС в областях. І за тими критеріями, які розробило міністерство, Буковинська міліція посідає друге місце, фактично. Але це не є для нас тими цифрами, які нас заспокоюють. Ми все одно повинні працювати на захист громадян. І те, що довіра до міліції все-таки є, і вона за вашою допомогою буде підтримуватись, свідчить ті прийоми, які я провожу особисто і виїжджаю на місця. Люди приходять не тільки з проблемами, які стосуються відкриття того чи іншого кримінального провадження чи адміністративного, а взагалі приходять з питаннями, які стосуються їх соціально-побутових проблем. Якщо оцінити то, що рейтинги розробили, це одна ситуація, але ми бачимо ті прорахунки, які у нас є, над чим потрібно працювати, і якщо брати по п'ятибальній, то хвалити себе не будемо, що п'ятірка, але четвірку тверду можна поставити. Я думаю, що по 9 місяцях, коли вже буде ще одне підведення підсумків, ми побачимо, наскільки ми зрухались з місця в бік позитиву. Але ж знову-таки прошу вас підтримувати нас в піар-компанії позитивного іміджу міліції, тому що є негатив якийсь, який в суспільстві існує, але міліція – це частка нас з вами.
точно такі люди, які просто носять форму. До речі, ми вам теж сьогодні форму вручимо, що коли ви будете приходити на масові заходи, щоб всі бачили, що це журналісти. І міліції було легше сприяти вам в вашій професійній журналістській діяльності. Якщо брати в цілому Буковинську громаду, то Буковина завжди відрізнялася від інших областей України своєю толерантністю. Так, якщо є якесь невдоволення, то люди все одно звертаються до влади. Якщо на місцевому рівні це не відбувається, вони звертаються до Києва. Але от такого негативу ні я, думаю, і ні ви не відчуваєте з боку в цілому Буковинської громади.